прекрасно бачу ту ситуацію, що вогневе противостояння дуже різке і важке. От, загальна кількість вже 12 будинків постраждало. Яка, слава Богу, те, що не постраждали люди. Ну, одна людина в мене тільки постраждала. За оцей період, з 28 січня по теперішній час. Але два доми були повріжені. Де передова, і де жилі дома, ці висотки. Це ж куди треба було дострілювати. Такого давно не було. Внизу те можна услышати. Как 31 декабря у меня разбили. Ни одного нет стекла. Пленка. Не знаю, куда бежать. Куда бежать? You will have to understand that it will take time if... That you will get any answer from us, but also it will take time to find out what happened to your house. Thank you.